Ви свободнутою лопаткою від центру. Так, верхня рука на рукояті. Якщо навіть висота пробуджується, на є прорізі, де має бути пальці. Тобто ти відчуваєш, що то повернуло назад. Під час висловання лопатка вводить від себе. Зараз правильно. Як ми робимо грибок? Краще всього трішки присісти. Весло закидуємо воду, верхня рука рівна. Ліпкі, повісно. Да. Весло закладе рівно воду, не під кутом. Трішки. Лижі кінки, знаєш? Так. Ну от, те ж саме, це розслабно. Штовхуєш, дотягуєш до рівня ніг і витягуєш. Як на човні не потрібно висловати. Треба не вкрутити. Ти бачиш, зараз це була велика прогулянкова дошка. Треба буде крутити. Штовхнула, підтягнула, витягнула. Декілька грибів, 3-4 грибка з однієї сторони. Змінює вклад, змінює сторону висловання. Те ж саме, верхня рука на рукоятці, теж саме, іншою рук, це рух вперед. Рух назад і розворот, теж саме, зворотним напрямком. Присідаємо, хватаємо, робимо вище. Весло закидаємо до корми, до хвоста саме. І ззаду вперед проводимо. Дошка розвертається з лівої сторони, вліво розвернувся, з правої вправо. Но, щоб просто заткувати, ми робимо маленькі грибки, називаємо табани. Невеличкими грибками заткуємо з однієї, з другої сторони, перекидаючи швидко весло. Зрозуміло. При позиції насадки, пристоюючи насадку, стопи розслаблені, пальцями не хватаєшся за ковру. Не допоможе. Те саме головне, розслаблені. Якщо падати, то вже падати. Якщо тебе хитає, наприклад, дуже часті випадки під час падіння, це тоді, коли ти ще не витягнула весло з води, пробуєш наступний грибок зробити, вживляєшся в воду. Ну, так. Тебе? Це ж понятно. Кидає вперед. Якщо така ситуація відбулася, ти просто присідаєш, впираєшся на ніс сапу. Ніс сапу у нас саме стабільний, тому що ти спереду і ти його контролюєш. Якщо десь нахиляєшся назад, стараєшся максимум присісти, знизити центр тяжості максимально низько до сапу. Тому що коли ти рука закидає назад, ти падаєш назад, ти автоматично спеціально не штовхуєшся. Розумієш? Друга позиція на сарті – це на колінах. Чи ти втомлюєшся, ми будемо стартувати з колін. Потім на ноги піднімемося вже біля осколу. Весло в дві руки. Нахилилися, вперлися на кулаки. На колін, друге. Ти також контролюй, коли ти ставиш коліна на сарт, щоб коліна було на одній лінії. Так, стоячи на колінах, змінюємо клад весла. Тримаємо вже нижче. Ті ж самі всі рухи. Лопатка завантажується повністю водою. Ті ж самі руки, що вперед, що назад. Все те ж саме. Відчуваєш, що коліна німіють, там забувається, ти просто сідаєш. В такі позиції відчувати ідеально. Коли ми в таких випадках, ми стоїмо на коліна і прогулюємося на коліна. Страшно на ногах. А більш розповсюджений варіант – це коли сильний вітер або поривний. Тоді ми простіше давати опір на колінах, центр тяжкості нижче, і ми краще будемо давати опір на колінах. Підніматися в зворотному напрямку. Опираємося на кулаки, одна нога, друга. Також контролюєш, що ти стоїш на одній лінії з ручкою. Отакі рухи в процесі, на перший раз, не потрібно робити. Вперлися, подивилися, ага, мені так потрібно. Стоїш на одній лінії, піднімаєшся, весло, воду. Під час прогулянки, якщо ти ставиш весло на сап, на нього не спиратися. Тому що коли ти спрешся, ти зміниш з двох точок опору на одну точку опору. Зрозуміло? Так. Клава, ти вмієш? Чого, засипаємо? Моя бежу.